Справедливість, чесність і відповідальність – це гасла громадсько-політичного руху «Справедливість». І в студії телеканалу ОТВ лідер цього політичного руху і екс-голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко. Валентин Наливайченко, 51 рік, закінчив з відзнакою Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Вільно володіє англійською, фінською та російською мовами. Має дипломатичний ранг надзвичайного і повноважного посланника першого класу. У 94-97 роках був першим секретарем посольства України у Фінляндії, Данії та Норвегії. Згодом – генеральним консулом посольства України у США. Заступник міністра закордонних справ України у 2004-2005 роках. Двічі голова Служби безпеки України – з грудня 2006 до березня 2010 і з лютого 2014 до червня 2015. Народний депутат України 7-го скликання. Отже, компромат – одна із особливостей великої, не тільки української, а взагалі міжнародної політики. Згадаємо в нашій історії справу Гонгадзе, плівки Мельниченка за часів президента Леоніда Кучми. Сьогодні Україну лихоманить від інформації, яка оприлюднена на плівках Олександра Онищенка, який був і екс-соратником, да, можна його назвати, і другом президента України Петра Порошенка. В цих плівках багато компромату на вищих посадових осіб держави. А ви, як людина досвідчена в цих справах, можете сказати, наскільки достовірна ця інформація? Я можу сказати найголовніше, що ті плівки, які з'явилися, і книга, яку видав один з колишніх олігархів українських, для нас, для українців, от для всіх телеглядачів, означає тільки одне, що риба справді зняла з голови, що олігарх-президент – це є біда для всієї країни. І та ганьба, і шок, як ми всі нормальні українці, журналісти, політики та, власне, всі громадяни почули і побачили, чим займаються в президентському кабінеті. 10 мільйонів доларів за свій газ, за інший газ, бізнес 50% тому, 50% цьому. Ну, це ж ганьба. Насправді влада має займатися чим? Лікарні, районні. Ви стільки мільйонів грошей викрадаєте, профінансуйте. Ми щойно були в Боринській районній лікарні. Її закривають. Сотні лікарів, санітарок, медсестер втрачають роботу. А найголовніше, що люди, які там живуть і працюють, працюють важко. Пенсіонери, які віддали життя з праці, вже все життя відпрацювали, втрачають лікарню, втрачають захист здоров'я, втрачають те, що держава зобов'язана робити людям і забезпечувати. Ось чому, знаєте, якщо поставити на ваги, що ми чуємо на плівках, а що бачимо в щоденному житті. Ми і я, власне, як представляючи рух «Справедливість», вважаємо, що це несправедливо. І друге, я вважаю, що те, що опубліковано, є нічим іншим, ніж книгою імпічмента Порошенка. Саме так. Має бути розслідування, має бути серйозне покарання за таку політичну корупцію. І до влади нам всім треба нових, інших людей обирати, які точно не займаються у владі бізнесом. Це ціна питання. Раз і назавжди в державі навести порядок. Жорсткий порядок. Не можна займатися у владі бізнесом. Раз. Друге, зняти недоторканності з депутатів і з президента. Два. І третє. Має бути все зроблено для того, щоб влада почала служити людям. Влада почала захищати людей. Я це знаю і з міжнародного свого досвіду, і з безпекового, і тепер вже з громадсько-політичного. Я бачу і відчуваю серцем біль кожного українця. Я знаю, що можна і треба робити. Не плівками займатися, не корупцією, не мільйонами. Навіть за моє звільнення, там звучить у всякому разі так, роздавали 2,5 мільйони доларів. Тобто тільки це дійсно, тому, щоб це правда? Мене зупинить, щоб я не боровся з корупцією на найвищому рівні. Мене це не зупинило, а найголовніше нас, всіх громадян України, має не зупиняти і чітко переконати в найголовнішому. Це держава наша. І нам потрібна влада, яка служить і захищає людей. Ось мій висновок і мій вердикт стосовно цих плівок. Угу. Пане Валентине, от ви говорите, має бути розслідування, має бути імпічмент президенту. У нас, ви знаєте, немає ні політичної волі в парламенті до таких дій, немає законодавства про імпічмент. Вперто його не приймають депутати, так само, як не приймають новий закон про вибори. То яким, ну як може бути таке, як можна знайти покарання, да, таким діям? І от на вашу думку, чи зможе взагалі Петро Олексійович за такої ситуації вийти, от, ну скажімо, сухим з води? Ну, по-перше, він вже не сухий, а корумпований і одна з найбагатших людей України, і це його ганьба. Але я думаю зараз про людей, і справді майбутнє нашої держави залежить від того, щоб раз і назавжди змінити законодавство, і справедливість, і інші нові громадсько-політичні сили, ми готові це зробити.
змінити в законі, скасувати недоторканність для депутатів, для президента і для суддів раз і назавжди. Всі рівні перед законом. Перший пункт. Другий пункт. Раз і назавжди передбачити жорстке відокремлення влади від бізнесу. І третій пункт. Ми маємо зробити все можливе для того, щоб в країні запрацював антикорупційний суд, щоб люди побачили, що нарешті почалось жорстке покарання корупціонерів на самій верхівці в Києві. Жорстке покарання, пані Тетяна, і повернення вкраденого, в тому числі і насамперед з офшорів, які я вже неодноразово українцям демонстрував, доводив, і через які мене і зупинив Порошенко, і тоді з влади за мільйони доларів намагався зняти. Але зараз, моє переконання, три пріоритети для виживання країни означають політичну волю, але інших людей у владі, політичну волю всіх українців, але зрештою оновити докорінно державу, змінити цю корумповану систему для того, щоб ми нарешті на власній землі, на рідній землі отримали можливість створювати робочі місця. Ось заради чого боротьба з корупцією. От розумієте, чим важливо кожному громадянському України, громадянину України зрозуміти, чому так покликання на таку боротьбу. Тому що це боротьба за робочі місця. Тому що це боротьба, щоб зняти з ніг кожного українця ці гирі корупції. З кожного пенсіонера, з кожного студента. Іншого прориву для України немає. І та корумпована влада, яка заважає руху країни, яка заважає економічному розвитку, яка перешкоджає роботі малого бізнесу. Ми щойно зустрічалися з асоціацією малих підприємців всієї Сумщини. Люди приїхали, знаєте, як очі долу, біда. Причому малі підприємці, які хочуть на своїй країні працювати, і аграрії, і з енергетики, і просто хоча б найменше виробництво започаткувати і створити хоч одне-два робочих місця. Але законодавство заважає. Що робить місцева влада? Законодавство не просто заважає, а душить. Місцева влада не сприяє, точно навпаки, перешкоджає. Електрику підключити коштує сотні тисяч гривень, замість того, щоб безкоштовно виділяти для українських підприємств. Правоохоронці і прокурори перешкоджають, переслідують і так далі, і тому подібне. Де ще, в якій державі свого виробника переслідує власна держава? Я вважаю, що говорячи про те, що відбувається, яка зараз корупція, як важко жити люди, ми маємо пропонувати іншу, справедливу модель, де насправді забрати ці перешкоди, заборонити владі заважати людям, а з точки навпаки обрати тих людей, які здатні бути європейськими, новими, молодими і підтримувати життя на власній землі. Саме за вашого керівництва Службою безпеки України з'явились перші гучні справи по виявленню корупції і зловживання владою. Це, ви пам'ятаєте, справа про факти збагачення родини судді Конституційного суду Сюзанни Станік, потім кримінальні справи стосовно високопосадовців Мінтрансу України і затримання тодішнього міністра транспорту Миколи Рудьковського. Потім так само гучна справа про затримання співробітниками СБУ судді Колядника Ігоря Зварича у 2008 році. І от дивіться, питання боротьби з корупцією, це було ніби ключовим у передвиборчій програмі Петра Порошенка. Але саме боротьба з корупцією, от ви боролися, і він задекларував. Але саме питання боротьби з корупцією стало оцим каменем спотикання між вами і причиною вашого, ну скажімо, звільнення відверто. Для мене, як і для всіх громадян України, немає вибору насправді. Якщо ти служиш людям, мусиш служити. У владі не маєш права займатися бізнесом і мати офшори. І як тільки вже у цього президента, у цієї влади, за спиною всіх наших громадян, наших воїнів, добровольців, вони почали займатися корупцією, повідкривали собі офшори і туди почали викрадати гроші з України, з української армії. Для мене питання, де я, жодної секунди, знаєте, як я не вагався. Я обрав людей, як завжди обирав, і точно не сприймав і не сприймаю корупцію. Але протидія корупції, заснування іншої системи в державі з іншою владою для мене означає головну справедливість тут і зараз для українців. Я переконаний, що насправді українці гідні іншої влади і іншого життя. Що насправді ми європейці, що насправді створювати робочі місця на нашій землі і є головний обов'язок влади. Не красти, не брехати, не перешкоджати журналістам, підприємцям, студентам. Ну це ж ненормально. Це те, що Революція Гідності в кожному з нас змінила. Тільки в них нічого не змінила. Тільки їхнє, знаєте, звіряче бажання збагачуватись
змушує знову і знову перешкоджати життю кожного українця. Я думаю, що насправді вже час покласти цьому край. І справедлива українська європейська держава залежить від того, щоб ми очистили і владу, і нашу землю від тих, хто заважає нам жити. І, на жаль, це українська влада. І президент, і тих, кого він завів, а завів він своїх найближчих друзів і бізнес-партнерів на ключові посади в Україні. Що зробили? Узурпували собі країну, створили собі з України таку собі корпорацію «Рошен» і заробляють на державі всі ці роки. Причому заробляють викрадаючи, заробляють розкрадаючи майбутнє у студентів, викрадаючи сьогодення у наших пенсіонерів і так далі. Це ганьба. І це те, що нам не подобається, і так не має бути. І це є головна зрада з боку цієї влади, кого? Та всіх українців, всієї Революції Гідності. Але знаючи і не сприймаючи корупцію, ми, це я серед тих людей, які пропонують і знають, що робити, щоб змінити життя і виконати настанову людей, в тому числі під час Революції Гідності. Переконаний, настав час очистити державу, жорстко покарати, хто зловживав, розкрадав або продовжує розкрадати, повернути вкрадене в країну, в тому числі з офшорів, і найголовніше – повернути владу до служіння людям. Я щойно зустрічався з студентами. Ну, чудові, красиві люди, сумчани, які тут працюють, тут вчаться. Це наше майбутнє. Але чи мають вони можливість бути у владі? Ні. Чому немає? Тому що корупціонери вчепилися в свої крісла і в ці грошові потоки, які їм не належать, і присвоїли їх собі. Несправедливо присвоїли, незаконно присвоїли. Моя відповідь для молоді, для нашої молоді української, можна і треба давно створити соціальні ліфти, створити законодавство, яке дозволяє за прозорими конкурсами, так має бути, за прозорими конкурсами обіймати посади, оновлювати владу. Має бути законодавство, яке створює обов'язково на міністра прозорий конкурс, на заступника міністра прозорий конкурс. Для кого? Для українських молодих людей. От вони інші. Вони ж наші діти. Ми їх виховуємо. Ми хочемо, щоб вони залишились в країні. Тоді треба вчинити чесно і справедливо. Дати їм можливість працювати на нашій землі. Крім відкритих конкурсів, що ще можна і треба зробити? Підтримати зараз негайно українську освіту, українську медицину, підтримати зарплатами. Зарплатами, саме так. Якщо не викрадати з економіки держави, як робить ця влада і або попередня робила мільярди, то зарплата лікаря має бути в 2-3 рази вищі. Зараз. Так само, як і пенсії. Де український пенсійний фонд? Я вам розповідаю, на Віргінських островах, Беліз і інші офшори. Ну, можливо, і не треба нашим громадянам знати цих назв офшорних островів, але саме там гроші з української економіки саме туди викрадаються. Тому і відповідь – соціальна, справедлива держава – раз, і жорстка протидія корупції – два. Треба і можна взяти досвід Естонії, один з найкращих досвідів, взагалі, де держава – сервісний центр, де все, все в єдиний портал. Урядування. Правильно, пані Тетяна, правильно, але давайте зробимо в нашій державі так. Де безкоштовно, від реєстрації автомобіля до реєстрації бізнесу, все протягом доби безкоштовно на одному електронному веб-порталі. І жодного чиновника ви не бачите і не маєте бачити. Ви, і в Україні так можна зробити. Естонські партнери і мене запрошували, і до мене була Меркель, вони представляли це електронне самоврядування і врядування в країні. Кажуть, Валентин, та ми готові. Приходьте ви, молоді люди, до влади, ми привеземо вам це програмне забезпечення. Безкоштовно, запустимо протягом декількох місяців. І це інша держава. Це інша ситуація. Це сервіс для кожного громадянина. Коли ти звертаєшся, коли все в електронному вигляді, все доступно. Коли держава для людини, а не люди для держави. Центр. Істонці змогли, настав час змогти і Україні. І більше того, я переконаний, не одна Естонія має позитивний досвід. Має досвід в захисті фермерства Фінляндія, дуже гарний, теж треба запозичити. Австрія має найкращий досвід в будівництві сучасних доріг, треба запозичувати. Децентралізація – найкращий досвід у поляків. Ну, чого ми стидаємось? Ми ж, я хочу, дійсно, щоб наша держава була найкраща. І знаючи найкраще в кожній з країн, ми можемо на нашій території, в нашій країні використати і зробити. Можемо з новими людьми, з молодими, з цією владою – все. Все, що вони змогли, вони вже все розкрали. Їх це не цікавило. Тому і настав час відповідь дати нам всім, громадянам України.
підтримати інших людей з сучасними поглядами, які прийдуть і зроблять на своїй землі для людей найкраще, що можна запозичити у сусідів. Щоб це була національна українська модель, яка складається з найкращого світового досвіду, де на першому місці, і це найголовніший пріоритет для мене, яким би хотів поділитися з усіма. Перший пріоритет – це людина. Зробіть для конкретної людини, захистіть конкретного громадянина, підтримайте конкретного підприємця. Знаєте, як створіть умови для самореалізації конкретного українського студента. Тоді ви маєте право називатися владою. Ця інформація від Олександра Онищенка. Власне, чи буде якась реакція хоча б української опозиції на ці події? Реакція є і в опозиції. Якщо рух справедливість і я що робимо, ми однозначно разом з міжнародними партнерами звернулися до Міністерства юстиції США. Найголовніше, ті офшори, які були в використанні чи то президента, чи то його оточення, що були негайно заарештовані. Для чого? Та для того, щоб ми їх змогли повернути вкрадене, щоб не сталося так, як з Януковичем, що він втік в Росію разом з КАМАЗами готівки, ще поки ми з вами були на майданах Революції Гідності. Так не має більше відбуватися. Тому, і, до речі, відповідь міжнародних партнерів жорстка. Вони розпочали розслідування і підтримують народ України. Як тільки зміниться влада, почнуться в тому числі і повернення грошей. Тільки вже коли справедливі українські суди тут будуть виносити вироки проти корупціонерів у владі і звертатися за кордон за поверненням грошей. Що стосується реакції тут, то законодавство вже зобов'язує. Вже зобов'язує ще вчора антикорупційним органам розпочати кримінальні провадження і слідчим шляхом перевіряти інформацію і карати. Скільки кримінальних проваджень відкрито на сьогодні? Нуль. Чому нуль? Та тому, що немає політичної волі на самій горі боротися з корупцією. Тому що риба згнила з голови. Тому що головні звинувачення, які пролунали проти керівництва держави. І хто? І знову повний переляк, повний параліч. І ніхто не здатен захистити інтереси українців, тобто покласти край корупції. Ну, а ви, от коли вас звільнили з посади голови Служби безпеки України, ви після своєї відставки неодноразово заявляли про численні факти зловживань з боку найвищих посадовців і подавали документи до Мін'юсту про офшори, про зловживання саме з оточення Порошенка. Яка доля цих справ? Щось, якийсь є рух? Розпочати розслідування і вдумайтесь, на жаль, не в Україні. На всі мої вимоги тут в Україні жодне з правоохоронних відомств не набрало сміливості. Повторюсь, тому що немає політичної волі. А міжнародні партнери, Міністерство юстиції США розпочало кримінальне провадження, кримінальну справу, про що письмово поінформувало мене. А я інформую всіх телеглядачів. Але найважливіше, щоб у нас в країні нарешті запрацювала система, яка карає чиновників у владі за корупцію, за злочини. Цьому головна людська справедливість. Коли люди впевнені, що не їх закон душить і правоохоронні органи, а правоохоронні і закон захищає їх від, не дай Бог, корупціонера у влади. Ось у владі. Прикро, що ви пам'ятаєте справу Лазаренка, також розслідували у США і у Швейцарії, і тільки завдяки тому він сів за грати. А сьогодні от виходить так, що дивіться, ми... Ну, відверто скажемо, що Україна вже не суб'єкт, а об'єкт міжнародної політики. Тому що ми без кінця позичаємо гроші у всього світу. Власне, може натиснути Захід, ЄС і США на чинне керівництво держави, щоб от дійсно такі речі почали відбуватись. Реагування на всі оці зловживання. Я можу сказати твердо, що Захід, ЄС і США категорично не сприймає корупцію в українській владі. Влада українська і президент включно втратили довіру західних партнерів, це теж правда. Але і ви згадували справу Лазаренка. Я тоді працював генеральним консулом України в Сполучених Штатах. І перший чек на $1 мільйон, який повертали уряд США, вони передали через українське посольство українським громадянам. Але і тоді, і зараз немає політичної волі, щоб у нас не був корумпований президент, щоб у нас не були корумповані суди, щоб на нашій території засуджувались корупціонери, навіть такі, як прем'єр-міністри або президенти. І тоді західні наші партнери або міжнародні партнери зможуть повертати більше або краще все вкрадене назад в український бюджет.
Це для мене і для команди справедливості дуже важлива річ. І ми цього обов'язково маємо домогтися, щоб запрацювали такі правові механізми в Україні, щоб з'явились чесні, справедливі суди і судді в Україні, а не тільки на Заході. Очевидно, що справедливість братиме участь у наступних парламентських виборах. Хто у вашій команді? Ну, особисто я от знаю Геннадія Друзенка дуже добре. Чудова людина, який створив перший мобільний шпиталь і допомагає на передовій нашим воїнам. А хто ще? І наскільки от ви можете сказати, що, от припустимо, що ви вже у парламентському, так сказати, кріслі, ваша команда, чи є така впевненість, що не будуть ваші люди замішані в таких скандалах і в перепродажі депутатських голосів, як це зараз відбувається у Верховній Раді? Є не просто впевненість, є категорична позиція, що так в справедливості не буде, тому що ми сьогодні на Сумщині багато зустрічей, сотні людей зустрілися, і далі буде більше. Ми будуємо такий рух, який не є вузькопартійним. Раз. Нам не потрібні колишні міністри, депутати і інші корупціонери. Два. І у нас них не буде. А от в чому наша сила і за що ми справді боремося, це довіра людей. І для мене, і для всієї нашої команди, наприклад, такі люди, як Олена Сіма з Сумщини, от такі активісти і справедливі люди набагато цінніші, ніж якісь, знаєте, чиновники або колишні депутати. Повторюсь, вони нам в принципі не потрібні. Ми будуємо зовсім іншу громадсько-політичну силу, яка спирається на людей, яка з людьми, і нових людей ми приведемо. Таких, як, це я згоден з вами, Геннадій Друзенко, таких, як Руслан Колєсніков, у нас очолює штаб, молода людина, майданівець, таких, як Марія Берлінська, як одна з активісток, яка підтримує так само на передовій наші Збройні Сили квадрокоптерами, яка як волонтер працює, зняла чудовий фільм про жінок на війні «Невидимий батальйон», який зараз по всій Україні і в Канаді навіть діаспора підтримала, демонструють. Українців насправді фахових, щирих, якими можна і треба пишатися, серед волонтерів, активістів, серед людей, які працюють на землі, тисячі. Просто я набрався сміливості і сказав і собі, і нашій команді, настав час їх підтримати і їх привести до влади. Незнайомих, не родичів, не колишніх, ні всяких інших, які зруйнували і змарнували довіру людей. Настав час інших людей. Серед студентів ми сьогодні зустрічалися. Так, я зробив пряму пропозицію. Хто хоче і може бути чесними і служити людям, приєднуйтесь до команди. І так і діємо, пане Тенне. Нам не треба знаменитих імен і регалій, які, знаєте, начіпляють на себе і спочатку в партії регіонів крали, потім перебігли в БПП, крадуть, потім ще кудись побіжуть. Край цьому треба покрасти. Політичному туризму і політичній корупції. Тому нові люди, громадсько-політичний рух і сила справді нових політичних, справжніх і щирих сил і рухів в тому, щоб підтримали нарешті волонтерів, активістів, медиків, студентів. І саме вони мають право на владу в Україні. Ну, скажімо так, кожна партія, ідучи на вибори, вона представляє свою програму. Чи є така програма і наскільки вона не декларативна, а дійсно продумана і реальна? Щоб, прийшовши до влади, в парламент чи там у місцеві ради, дійсно от працювати саме за цією програмою на те, щоб змінити ситуацію в країні? Ключове для в програмі справедливості – це соціально-економічний блок, 10 термінових кроків для того, щоб врятувати економіку і почати піднімати соціальні стандарти, пенсії і зарплати. Крок номер один – зниження цін на соціальні продукти харчування. За рахунок чого? Зразу, ніякої таємниці розкриваємо, нас найкращі світові економісти нам допомогли і виписали за досвідом Німеччини і інших країн. Знизити в 3 рази податки на молоко, м'ясо і хліб, ПДВ насамперед. І відповідно настільки ж на 15% протягом перших же місяців знизити ціни на продукти харчування. Для кого? Для українських громадян. Для кого? Для українських виробників м'яса і молока, щоб запустили в тому числі ринок. І не по 5 гривень, як зараз скуповують молоко, а підняти в тому числі і ціни на те, щоб домогосподарства на селі змогли за кращі ціни продавати молоко, не підвищуючи ціну для споживача. Перший крок порятунку, де соціально треба негайно діяти. Другий крок – це зробити все можливе і неможливе для того, щоб врятувати соціальну медицину, первинну ланку. Для мене це на серці. У мене покійна мама все життя відпрацювала медсестрою.
Для мене це всі, знаєте, я виріс з повагою до медсестри, до санітарки і знаю їхню важку працю. Тому ми обов'язково збережемо соціальну медицину і зарплати будуть гідні у медиків, насамперед первинної ланки. Третій крок порятунку української економіки – це створення робочих місць. Створення робочих місць, створення робочих місць. І так по всій державі. І це має бути обов'язок і центральної влади, і місцевої. Четверте в нашій програмі – величезний блок термінових питань для вирішення, але вже ясно, що новою владою, зробити все для того, щоб ніхто і ніщо не перешкоджало розвитку малого бізнесу, малого підприємництва для громадян України. Включно з забороною на продаж земель. Заборона, не можна продавати землю. Хай українські аграрії, їх спочатку треба захистити кожного українського фермера від рейдерства, від незаконного впливу влади, від перешкоджання, від всіляких регуляторних, пожежних і інших органів, для того, щоб нарешті запрацювала система бізнесу в тому числі. Максимально ліберальна економіка, максимально ліберальна система, яка сприяє роботі на українській землі і створенню робочих місць. Ну, от ви сьогодні лідер громадсько-політичного руху. В принципі, скажімо так, люди тільки знайомляться з вашою програмою, з вашою партією, з вашою політичною силою. Якщо люди підтримують вас, чи готові ви очолити країну як президент і боротися з олігархами у владі, і так само міняти країну дійсно на засадах чесного служіння своїй батьківщині? Найголовніше – довіра людей. От справді, не хто гетьман черговий, знаєте, як його, я черговий гетьман. Ну так, послухайте, у нас кожен олігарх гетьман, кожен президент олігарх. От цьому треба покласти край. Ну, на жаль, це завжди губить країну. І це губить країну. Тому довіра людей ключове. Моя готовність в одному. Я дійсно не зупинюсь ніколи в тому, щоб нарешті в країні навести порядок і забезпечити справедливість для простих українців. І для мене, і для всіх, для нас справедливість – це гідні умови життя і безпека кожного громадянина. Тому країна на шлях розвитку, економіка зростання і безпека громадянина. Якщо люди підтримують і будуть мати довіру від людей, ясно, що треба буде і зробити це. І я, і вся команда, і всі люди, хто нас дивиться і буде далі мене чути, бачити по всій державі, я заради цього не просто буду працювати, а все зроблю, щоб саме так було нарешті на нашій з вами землі. Дякую, Валентину Олександровичу, за наш ефір. Сьогодні в ефірі телеканалу ОТВ працював екс-голова Служби безпеки України і лідер громадського політичного руху «Справедливість» Валентин Наливайченко. Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі ОТВ.